Військові у перших рядах, готові зустрічати гостей. Із концертом до поранених бійців завітав перший волонтерський хор Дніпра. Артисти хору опікуються військовими вже 10 років. Постійно їздять до наших захисників у шпиталі та на передову. Сьогодні виступ приурочили до Різдва та Нового року. На столі вечеря, кутя допіває. Добрий вечір, мамо, Христосся рождає. Добирали пісні відповідно до свят. Вони різдвяні, вони патріотичні, про Україну і про надію на те, що ми все ж таки переможемо. Їхні обличчя пошматовані уламками, а в очах видніється жахіття, що довелося пережити. Дуже дівчата гарно співали. Дякував за все їм, за тепле відношення, за повагу, за все, що вони для нас роблять. І на фронті, і в тилу. Пісня мені сподобалася. По-побратим. Вони співали цю пісню, і я все споминав ті часи, де я був в окопах, де я з ними був, їв, пив, спали разом в окопах і в бліндажах. Це дуже близька пісня до мене. А потім залунала гуцулка Ксеня, і мужні оборонці не змогли всидіти. Це така розрада для них, я думаю, що для них це такий відпочинок. Бо вони, я бачу, от бачила по їх обличчям, що вони сидять і трохи такі занурені в якесь своє оце, мабуть, вони ще там. І хочеться, щоб їх повернути до цього життя, нагадати, що сьогодні свято, що завтра буде свято. І ще будучи на лікарняному ліжку, кожен із них вже рветься у бій, бо у всіх одна мета. Нічого, підлікуємося до хлопців назад, стрій. Так, так, а як же? Без хлопців ніяк. Якщо не ми, то хто? Ми повинні захищати і обороняти свою державу, тому що це є наша земля і вона буде нашою. Каріна Зейналова, Ольга Величко, Антоніна Чуйко та Олег Радіонов. Open News, телеканал «Відкритий».